Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Закарпатський Геймер. Мене звати Михайло. І сьогодні ми продовжуємо проходити Far Cry 4, сьома частина, друзі. І для початку я би хотів собі поповнити боєприпас, так як ви пам'ятаєте, що було минулої серії. Ми дуже багато втратили патрон, куль. Тобто ми все втратили, що у нас було. І тепер я хочу собі придбати поповнити боєприпас. Так, ми собі поповнюємо. Чекайте, на 8 тисяч у нас походу поповнюється. Друзі, хотів вам сказати, що купив я собі гвинтівку снайперську, купив. Дивіться, ось таку, ось, я її купив, і все, напевно, це всі новинки, що я зробив. В цій серії, друзі, я би хотів виконати місію Золотого Шляху, але навіть не знаю, чи, або захопити один замок. Не знаю, з чого почати, але для початку давайте все ж таки виконаємо місію Золотого Шляху, і вона знаходиться приблизно, чекайте, навіть де я вам скажу, де вона знаходиться. Ось бачимо, у нас навіть навики є, ось так. Давайте для початку навика зробимо собі ось цей женець, так що він може, так. Ні, це мені не потрібно. Так, ось давайте, ось. Так, зробимо собі так, викидаємо, і ось десь, ось знаходиться наш золотий шлях, це місія золотого шляху, це завдання, так, друзі, ось знаходиться, блін, дуже далеко, можливо, можна якось пересунутися автоматично, щоб переміститися якось, ні, на жаль, немає, а ось цей замок, якщо ми, може, зламаємо, то тоді можна буде переміщуватися, так, ну, телепортуватися, я би сказав, навіть так, друзі, ну, в принципі, досить. Ну давайте для початку собі підемо на цю місію, і давайте, друзі, ми вже з вами зустрінемось там, щоб не тягнути ваш час. Тому що не буде цікаво дивитися, як я лечу, так? Ну давайте все ж таки, там уже і побачимо. Ну що ж, друзі, ось ми вже приближаємося до завдання Золотого Шляху. Але ось бачимо, вже на нас бачить якась машина суперника, машина ворогів, але вони поїхали. Це був, напевно, так, це був вантаж короля Пенгаміна. Ну що ж, тут ми приземляємося, десь нам тут, десь би було добре нам тут приземлитися. Ось, напевно, ось це храм, який ми, друзі, вже врятували. Ось тут ми приземляємося і злізаємо з вертоліта. Йдемо ми на все ж таки на цю місію Золотого Шляху. Мені аж самому цікаво, що тут буде. Давайте, так, ну кулі у мене є дуже, ну, в принципі, повні обойми, ви себе заповнили. Так, і давайте, друзі. Що ж нам тут будуть казати, що ми будемо робити, навіть дуже цікаво. Ось, бачимо. Аміта. Аміту? Аджай, Лонгін передав твій подарок. Спасибо. Спасибо, брат. По його словам, на чайній фабриці хранять опіум на відправку. Його потрібно уничтожити. Що? Ти з ума зійшов? Ми повинні захистити і груз, і поля. Аміта, опять ти за своє. Запомни, Кират никогда не станет наркоимперией. Сабал, у нас нет природных ресурсов. Что с нами будет? Шахты обеднели, а поля Кирата разорили уже давно. Что ждет народ, когда мы победим? Это не наш путь, пойми ты. Иначе мы ничем не лучше Пейгана. Такое же зло. Есть, друзья. Хотя бы нищими не будем. Есть, друзья, напевно, нам знову треба буде вибирати, що робити, за кого йти. І наскільки я зрозумів, Аміта хоче захистити усі поля, а Сабал хоче піти воювати. Ну, тепер я підтримую Сабала. Ну, я знаю, що тоді я підтримував Аміту, але давайте, я підтримую Сабала. Я в ділі. Хорошо, що ти з нами, брат. Золотий путь був создан не для наркоторговлі. Аміта слегка не в себе. Отправляйся на чайную фабрику и сожги ее. Добре, Сабала, так і зроблю. Тепер нам, друзі, треба, як ви почули, відправлятися на фабрику чайни, ну, на чайну фабрику, і треба її спалити. Так, давайте почитаємо. Так, баланс сили. Так, хоче, щоб ми зробили, тобто ми підпалили. Так. Так, звісно ж, ми згоджуємося на це завдання Сабала. Я розумію, що тим самим ми рвемо стосунки, які такі дружні, з Амітою, але в нас немає виходу, тому що... Аджай, візьми щось зажигательне. Добре, так, сказали нам, щоб ми взяли собі щось-небудь зажигательне, так. Вогнемет, друзі. Ось вогнемет. Знову він нас зустрічає. Зустрічає. Так, беремо собі вогнемет замість нашого глушителя, який ми собі також придбали. Чому странний? Так. Де можна потренуватися?
Ну, в принципі, не що нам тренуватися, якщо ми вже знаємо, ми вже зустрічалися із цим. І тепер, друзі, сідаємо на наш гелікоптер і направляємося до тієї фабрики чаю. І треба її спалити. Ну що ж, цим самим ми підтримуємо Сабала, тоді ми підтримали Аміту. Але я думаю, що Сабал правіший, тому що, звісно ж, золотий шлях, він не був створений для наркоторгівлі, я сам не підтримую такі дії, і тому сам буду вирішую, що за Сабалом краще буде піти. Тим самим, друзі, тепер ми бачимо, ми прямуємо до тієї чайної фабрики, тут 800 метрів, ось бачимо, який дим, це все дими, тумани, блін, дуже темно, навіть нічого не видно, це дуже недобре, але як вже є, так, 700 метрів, мало, небагато сюди летіти, добре, що ми летимо, ось бачимо, взагалі нічого не видно, треба чуть-чуть приземлитися, тому що хоча б щось було видно. Так, друзі, 500 метрів, блін, а чому такий туман, що це ніч? Це, напевно, друзі, або ніч, або я навіть не знаю, чому такий тут туман. Так, залишилося ще 400 метрів, це вже небагато. Так, спускаємося помаленьку, вже приземляємося, щоб ми бачили землю, щоб ми бачили, куди нам потрібно йти. Добре, ми собі зробили оружку, друзі, зброю, ми собі покращили її. І тепер нам легше тепер користуватися, тому що ось тут, друзі, може бути навіть небезпека, тут можуть бути люди. Так, нам треба підпалити цю фабрику, ми вже знаходимося біля неї, так. Ось бачимо наш пістолет. Ну давайте для початку собі візьмемо. А що я викину, друзі? О, дуже добре. Я викину на. Так. Ні, я викину снайперську гвинтівку. Ось бачимо, а тут снайпер. Я викину снайперську гвинтівку, а там снайпер. А якби у мене тепер була снайперська гвинтівка, то було б дуже добре. Тут так багато. Тут досить багато, друзі. Ось бачимо, треба. А, не долітають, напевно. А чому, дивіться, ну, не долітають кулі? Ось, вони нас побачили і валять по нас. Ну що ж, тоді йдемо на стрілянину, тут буде небезпечно. Йой, ви бачили, що тепер було? А ми, друзі, помираємо, тому що тут дуже багато людей, є пейганаміна. І я навіть не думав, що тут є гранатомети. Блін, палять по нас з гранатометів. Дуже жалко, що ми викинули снайперську гвинтівку, тому що вона би дуже нам пригодилася. А кулі за МП, ну просто, або не долітають, або мимо політають, бачите, як вони неулучно пролітають. Тоді треба нам обійти цю всю, це все, якби ще тут мін, напевно, щоб не було, це також треба дивитися, бути дуже вкрай обережними. Ну, у нас є автомат, ну не треба бути, щоб нас помітили, ось тут снайпер працює на славу. Він дивиться все, що можна, так може бути тут, так, ось бачимо. Поки що він, тут бачимо навіть його лазерний приціл, який дивиться. Так, друзі, тепер нам потрібно бути вкрай обережними. Ось бачимо, він, ні, цей снайпер, він... Я на місці. Так. Треба бути, друзі, треба бути акуратними. Так, візьмемо ножі. Вбиваємо, друзі, одного ножем. Нам би було дуже добре забрати цей ніж, але я... Треба бути вкрай обережними. Так, зламуємо ми цей генератор. Тобто включаємо його. Що він дає? Ось. Нам потрібно зламати генератори. Так, чекайте, як їх зламувати, друзі? Так, ну, напевно, якось, я навіть не знаю, як зламати ці генератори. Так, тихо. Давайте, хай буде включений, так, добре. Потім бачимо, наближається машина. Наближається собака, але ми її легко вбиваємо. Тепер нам треба автомат. Ну, і тут також собаку ми вбиваємо. Собаки, вони не твердошкірі, їх легко вбити. Так, вбиваємо ми хлопця, який сидів на кулеметі. Так, тут бачимо ще один. Давай, виходь. Ось бачимо, він пересувається. Добре, друзі, вбиваємо ми ще. Йой, скільки їх там багато, бачите? Так, ось тут один в кустах та в корчах засидівся. Треба його також, добре, в голову ми влучаємо йому. Так, друзі, що тут далі? Напевно, нам треба цей генератор якось розстрілювати.
Ні, ну це не буде, не буде з цього діла, не будемо витрачати зайві куль. Так, свої, ось. Іще одного положили. Потім, давай, давайте, що, сюди, потім ще один ляг. Так, друзі, нам треба всіх положити, щоб нам не мішали пересуватися вперед. Так, бачимо, десь тут. Так, суперник. Снайпер, так, снайпер нас чатує. Снайпера треба остерігатися снайпера, тому що снайпер це не добре діло. Так, друзі, біжимо швиденько. Біжимо і вбиваємо. Так, дивіться. Так, ось що робить снайпер. Добре, друзі, вбиваємо. Ні, не вбили ми снайпера, ми тільки його поранили. Добре, вбиваємо ми ще одного. Добре, вбиваємо снайпера, який нам мішав. Так, друзі, тепер нам потрібно зламати, наскільки я розумію, цю фігню. Так, чекайте. Нам потрібно його відключити, ми його включили. Ну, це ми не добре зробили. Добре, друзі, відключаємо ми його. Ні-ні-ні, ну блін, я свій автомат викинув. Так, беремо собі свій автомат, біжимо вперед. Тепер беремо. Так, що нам тут потрібно? Тут бачимо, машина прийшла з суперниками. Ось, друзі. Напевно те, що нам потрібно, чекайте. Так, тут вроді нікого немає, тут все чисто. Тут нам треба розібратися, чекайте. Так, треба вбити людей, щоб нам не мішали. Щоб нам не помішало. Ну, в принципі, вони не бачать, де ми знаходимося. Це треба все, друзі, підпалити. Беремо. Блін, де я нажав? Я нажав на F1. Так, треба беремо огнемет і підпалюємо ці всі наркотики, ось бачимо. Блін, друзі, був дуже великий вибух і нас поранило, але вилікуємося. Ми добре, ми підпалили. Так, чекайте, чекайте, треба. Так, добре, ми укол прийняли. Потім беремо собі автомат. Це треба все підпалювати, ці всі наркотики, щоб нам не мішали вони, тому що... Так, ну ми не втікаємо, звісно ж, нам... Так, нам треба це все... Ось бачимо, нам треба це все зламувати, я навіть... Так, чекайте, друзі. Так, де наш вогнемет? Якось так, чи що? Наскільки я зрозумів, нам... Або включити нам треба генератор. Ось. Друзі, де собаки за нами йдуть, але бачимо, собаку ми підпалили і він помер. Так, потім нам потрібно, напевно, спалити це все діло. Так, якось так, щоб так. Ще один, так, ну, з полівалки ми відключаємо, чекайте, друзі. Нам треба спалити. Підпалюємо людей також, ну виходу немає, що ж робити, тоді треба підпалювати. Так, беремо автомат. Беремо автомат і спускаємося вниз. Ось бачимо, невдало ми спустилися. Беремо все ж таки, приймаємо ще один укол. Так, генератор десь тут має бути поруч, ось він. Так, друзі. І мені здається, що... Я навіть не знаю, чекайте. Але, напевно, ці поливали... Якщо... Як... Навіщо тоді виключати генератор? Ось це все треба підпалювати, це весь чай. Ось, я так зрозумів, друзі, що нам треба робити. Так. Я так зрозумів, але я не знаю. Так, перезаряджаємо собі огнемет. Тут має бути десь чай або ще щось, нам потрібно все підпалити. Ось бачимо, підпалили ми ще одне поле. Я зрозумів, друзі, що треба робити. Так, звісно, що вибачаю ще за свої не... Ще я тупив, так. Але розібрався по ходу і... Тепер нам треба підпалити всі поля. Ось бачимо, ще одне поле. А генератор треба відключати, щоб не поливало їх, щоб наше вогонь не тушило. Ось так. Підпалюємо ми ще одне поле. Так, це все підпалюємо. Ось, ну але закінчується у нас, друзі, багато людей. Так, ну, з пістолета нам дуже важко стріляти буде. Так, давайте візьмемо автомат. Добре, вбиваємо ми ще одного, і тут, блін, закінчуються кулі в магазині. Добре, ще один ляг, полях в бою. Так, тут ще один десь знаходиться, чекайте, він зайшов, напевно, всередину.
Не очікував він нас тут побачити, але друже, що ж поробиш? Так, друзі, закінчується у нас магазин в огнеметі. То треба все спалити. І давайте будемо впалювати це все. Так, чекайте, десь нас тут побачили. Ось бачимо, нас побачив суперник. Підпалимо його, щоб нам не мішав. Затушимо і себе, тому що ми тим самим і себе поранили. Так, добре, підпалили ми ще одне поле. Так, тут, ось тут мішки знаходяться, які також треба підпалити. Друзі, ось небезпечно, небезпечно може бути. Ми поранюємо тим самим себе. Так, візьмемо собі автомат. Добре, вбиваємо ми його. Тут також іще один, також його вбиваємо. Треба бути вкрай акуратними. Ось, друзі, тут іще. Забираємо собі зброю, тому що якщо ми її зламаємо, то буде... Так, чекайте, вибиваємо ми ці двері, щоб нам не мішали. Друже, горить, тому що я не зможу. Навіщо ти в мене тоді стріляв? Ну так, заживо спалюємо ми людей, друзі, це досить жорстоко ми робимо. Так, бачимо, чекайте. Вони по нас палять, давай. Хлопці, горіть нафіг в пеклі. Так, треба, друзі, вилікувати свої рани. І спалити ці всі чаї. Так, ось бачимо. Спалюємо ми це все. До дідька. Так, це все добре горить. І тепер беремо собі автомат наш. Кулі, автомат. І тепер вилітаємо з цього вікна. Йдемо спалити то поле, яке ми не спалили. Так. Ось суперники, які нас вже чекають. Так, ну тут буде... Тут стрілянина буде. Блін, закінчиться у нас кулі в магазині. Так, чекаємо ми їх. Так, бачимо ще одного. Так, готовий. Також готовий. Тепер от звідси, з цього боку по нас стріляють. Ось бачимо, приближається до нас суперник. Добре, вбиваємо ми його. Добре, ще один готовий. Тут, друзі, треба все підпалити, треба генератори відключити. Не, що ми тоді їх відключали. Добре, включаємо ми генератори, машина підходить. Так, чекайте, відключили. Відключити їх треба. Давайте відключимо. Добре, відключаємо ми генератори і підпалюємо, друзі, поле. Підпалюємо це поле, це всі чаї, які тут є. Але тим самим ми шкодимо собі. Вам знесуть бошки, друзі, зараз я вам знесу бошки. Добре, вбиваємо ми з його зглушителя. Так, забираємо всі боєприпаси, нам потрібно. Так, вони нам дуже потрібні. Добре, друзі, все ми зробили, все ми підпалили до попілу. Так, і тепер давайте перезарядимо свою гвинтівку. Що ж таке, ось так ми спалили все і тепер... Тут бачимо дуже. Я зжег поля. Жаль, я не видел, как они горят. Твой отец не просто сражался за народ, брат. Он хотел защитить эту землю. Это место – часть каждого из нас. А Мите этого не понять. Ось, друзі, нам треба звідси втікати. Тут багато людей, пегана, міна нам потрібно. Давайте подивимось, куди нам потрібно. Так, чекайте. Все ми зробили. Добре, Сабал довольний нами. Але давайте, друзі, я би хотів би я захопити замок. Хотів би я захопити один замок, але це буде дуже складно. Так, ми можемо сюди переміщатися, давайте для початку ні. Але не будемо ми захоплювати тепер замок, пересунемося ось сюди і захопимо цю вишку. Так, цю радіохвильову вежу. Нам треба відкрити вежу, нам треба відкрити локації, друзі. І я думаю, це цікаво відкривати вежі. Якщо так, пишіть коментарі, будемо частіше відкривати радіохвильові вежі. Ну, і тепер потім відкриємо, і потім, може, захопимо ще замок. Ну, замок буде дуже складно, друзі, захоплювати, тому що там багато охорони, наскільки я чув. Так, ось знаходимося ми тут, напевно, можемо, у нас є щось продати, давайте продамо, що маємо продати. Так, GPS, так. Так, це продамо, так, кусок м'яса також продамо, сербський ніж ні, у нас є шкіра, так, мило продамо, так, свічку продамо, лампочку продамо, GPS, так.
Протеозачатор, навіщо він нам потрібний? Так, добре, друзі, продали ми те все, весь хлам, який нам не потрібно, закупляємося. Потім, так, думаю, що нам, давайте купимо собі липучку С4, так, купляємо ми її. У нас є 77 тисяч. Добре, друзі, так, це все ми зробили. А що можна тут робити? Так, означати компас, але навіщо мені, ага. Ні, не будемо, навіщо мені потрібно, а, це спати, наскільки я зрозумів, так, ні, не будемо, навіщо мені спати. Давайте, друзі, тепер так. Привіт. Так, що тут можна зробити? Ага, ну це додаткові місії, які ми можемо виконувати для цих людей, але ні, нічого не будемо робити, ми йдемо відкривати, друзі, радіохвильову вежу. Якби ще тут був якийсь вертоліт або якась машина, навіть квадроцикл, бо нам дуже добре був, ми б її собі забрали і швиденько забралися туди. Але бачимо, радіохвильова вежа звідси знаходиться не дуже далеко, і давайте будемо йти пішечком до неї, захопимо її, відкриємо собі тим самим багато простору на карті. Так. Ну, чекайте, якби я ще тут знайшов щось типу машини, то було би добре, але ні, немає тут нічого поруч. Так, бачимо, королівський груз наближається по карті, пересувається. Ось макаки маленькі. Так, їх також можна. Ніфіга собі, друзі, тут. Так, друзі, треба його вбивати. Це вовки. І. Так, вовків ми вбиваємо, один готовий. Так, і другий готовий. Що їх тут вбило? Ні, це не вовк. Це вовк боровся. Ну, шкіру ми собі заберемо. Нам не помішає шкіра ні одного, ні другого. Так, перемотаємо свої рани. То вовк нас скусив. Так, заберемо із вовка, але в нього вже шкіра така потрепана, тому що ми по ньому стріляли. Ну, так, а що було робити, то якщо він нас... Так, а давайте подивимось. Так, навики ми можемо використати собі. Навик новий. А, так, чекайте, використаємо собі, друзі, ось. Цільна мушці, це буде наша влучність покращити. Так, що нам, так, щоб нам покращити, ми нічого не можемо для початку покращити, ну не біда. Так, пересуваємося до вежі, вежа вже недалеко знаходиться. Тут бачимо, тварина, ось у нас є і машина. Це вже радує, якщо чесно, тому що до вежі будемо пересуватися вже не пішечком. Ну, тут небагато залишилося, але все ж таки приємно, що знаходимо машину таку, блін, стародавню, таку круту. Бачимо, ще очки такі на нашому, на панелі нашій. Так, друзі, пересуваємося собі. Вежа вже наверху, але як до неї добратися, щоб... чекайте, тут ніякої дороги немає. Так, ні, напевно так навколо треба йти. І так ми заберемося наверх. Але наверх нас тут дорога не веде, навпаки вниз. Так, чекайте, друзі. Давайте для початку... Ось бачимо скільки... О, це перестрілка, це, друзі, перестрілка. Це перестрілка, так, вбиваємо одного, двох, трьох. Так, вбиваємо трьох, тут також десь є люди Пейгана, тут дуже багато людей. Так, іще одного вбиваємо, забираємо всі кулі, йдемо наверх. Так, цю радіохвильову вежу буде тяжко захопити, бачимо вже скільки нас зустрічає людей Пейгана Міна. Добре, ми перестріляли всіх, слава Богу, що нас не вбили. Ми зуміли перестріляти. Так, і тепер йдемо прямо наверх до вежі. Ну, тут також можуть бути гості, які нас чекають. А які захищають цю вежу. Так, чекайте. Так, тут бачимо один. Йти напряму до них і перевалити їх всіх. Ну, я не знаю, чи це буде... Так. Один готовий. Так, ми в нього на мушці, друзі. Так, вони нас будуть тут чекати, але... Тут їх не буде багато, і ми йдемо ми на провал. Так, чекайте. Звідки? Вони наверху, друзі. Вони... Ось... Блін, давай, лікуйся швидше, тому що тебе зараз вб'ють твоїм лікуванням. Так, беремо собі, приймаємо укол. Добре, друзі, вбиваємо ми ще одного, і тут десь залишається один суперник. Так, чекайте, де він знаходиться, щоб я його легенько собі вбив. Напевно, десь наверху він знаходиться. Але, ні, десь має бути тут. Так, чекайте, пошукаємо ми його, тому що він нам буде мішати. Мабуть, це навіть снайпер, але не знаю, чесно. Тоді йдемо, друзі, наверх, як тут збратися. Ось, збираємося наверх. І вже по ходу діла його знайдемо і вб'ємо, тому що він не заслуговує жити. Паскуда така. Так, чекайте. Тут можна обійти, обходимо. Тут ось сюди наверх збираємося. Так, на цю радіохвильову вежу нам потрібно зламати її.
Так, чекайте. Так, ось тут не можемо. Так, треба дивитися по боках, бо... Так, ось тут є якісь... Так, чекайте, ось. Куди нам треба йти, друзі? Так, досить багато я пройшов, але це все було марно. Хоча ні, не марно. Ось бачимо коробки, які нам мішають проходити наверх. Йдемо наверх. Збираємося знову. Так, знову. Тут досить легко. Ну, ця вежа не є складною, якщо чесно. Але все одно треба подуматися. Ось, друзі, і ми збираємося на... Так, це був снайпер, падай, друже. Бачимо, як ми його вбиваємо. Так, заберемо собі все ж таки снайперку, мені не потрібно вогнемету. Перезарядимо її. Зламаємо радіохвильову вежу, зламаємо цей прийомник. І тим самим відкриваємо сьому вежу на нашій карті. Це дуже добре. Відкриваємо собі тим самим багато простору, чекайте, подивимось на карті. Ось бачимо, відкрили ми собі цей простір. Потім, друзі, треба подивитися, де можна піти, щоб на наступну місію. Так, ось бачимо Херк, але на Херка я не буду, і тут Лонгін. Так, це додаткове завдання для Лонгіна, тут бачите, пише. Так, тоді нам, друзі, потрібно... Якось потрапити, ні, навіть не до Херка. Давайте постараємося захопити ось цей замок. Це буде дуже складно, я відчуваю, я це, ну, так, чекайте. Відчуваю моє серце, що це буде дуже складно. Але давайте намагаємося захопити його, хоча б попробуємо. Так, чекайте, ні, не буду сюди, ось туди буду я спущатися. Так, спускаємося ми сюди, ну, тут мені... Так, зараз відпускаємо трос, беремо собі квадроцикла. А тут навіть наша машина є. Ну, мені байдуже, що брати. Так, беремо, саме головне, брати М-ку в руки. Тут залишили, ось тут квадроцикл, друзі, є. І тепер ми відправляємося. Ніфіга собі, ніфіга собі, за нами ще й полює вовк. Але добре, ми не будемо зустрічатися з ними. Тут бачимо тваринки, не будемо їх також чіпати звідси. Йдемо до... На замок. Чекайте, чекайте, друзі, але тут бачимо якась місія на букву Б. Мені дуже цікаво, що це, що вона значить. І я, напевно, піду на неї тоді, якщо... Так, чекайте, але в якій території вона знаходиться, мені було... Так, чекайте, якщо тут її немає, на карті я її бачу. У себе на мініатюрній карті, то значить, десь вона має бути десь неподалеку. Чекайте, ось бачимо буква Б. Так, вона десь в тому районі. Так, а той район десь... Ось, Бхадра, так. Давайте тоді йдемо в Банапур і виконаємо завдання для цієї жінки, чи хто вона, так, напевно. Я не знаю, що це за завдання, але мені цікаво подивитися. Думаю, вам також буде цікаво подивитися, що це за завдання. Так, друзі, загрузочка наша йде. Тут ми зупиняємося, ми тут, відкриваємо двері і йдемо до тієї жінки. Так, чекайте, ось назначимо собі на карті. Тут небагато, залишилось, ось ми в Банапурі. Так, Банапур, наш рідний Банапур. Так, це 425 метрів. Будемо бігти, тому, так, ну, я знаю, тут можна було зібратися на машині або на якомусь транспорті, але ми будемо йти пішком. Блін, блін, блін. Звичайно, нас зажав контр і почалася стрілянина. Так, перезаряджаємося, так, спускаємося. Тут небагато, ми собі пройдемо, швиденько собі пробіжимо, можна сказати, так, не будемо утомлювати також свого персонажа. Ось бачимо, друзі. 210-205-4 метри, так. Ну, недалеко вона живе від Банапура. Це, напевно, та жінка, бо я не знаю, як, чесно, як, секунду, ага. Зрозуміло, то якась рослинка росте, але я рослини поки що не збираю, не знаю чому, ну, не цікавлюся збирати рослини, мені якось нудно буде їх збирати, не знаю, друзі. Я наскільки знаю, вони для ліків або для чогось іще. Якщо ви знаєте більш подробну інформацію, для чого вони, то напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Так, ось, це також завдання, напевно, золотого шляху.
пришел почтить память мертвых. Ну и зрелище. Я никогда такого не видел. А я не видела, чтобы кто-то носил с собой прах матери. Скажи, моего отца хоронили так же? Я их не помню. Но с тех пор золотой путь расколот. Если бы он пал в бою, все было бы по-другому. Только вот его убили. Сейчас бачимо, друзі. Убили? Как это? Кто? Я знаю только, что его убили в его же доме к востоку от Банапура. Может быть, там ты сможешь узнать больше. Но будь осторожен. Там теперь правит Нур. Я пойду. Ось чуємо, що нам каже Бхадра. Дівчинка, тут померла людина, вони її спаляються, дуже печальне, якщо чесно, видовище, ось бачимо. Як бачать, як плачуть люди, ну так, неприємно на таке дивитися, але давайте тоді будемо відправлятися на те, що нам сказала дівчинка. Злітаємо. Так, чекайте, ось з'являється нам Йой Реджі, ну з'являється нам, чекайте, ми навіть ні на яке завдання не пішли. Знову блудимо так і шукаємо щось для нас. Ну блін, ну це також це досить печально. Так, друзі, давайте тоді відправимося, я навіть не знаю куди відправлятися. Нам потрібно якесь додаткове завдання виконати. Так, тоді відкриємо ось цю вежу і на цьому випуску закінчимо. Він такий буде досить короткий, але давайте, хай буде так. Ну що ж тоді, друзі, зустрінемось біля тієї вежі вже. Давайте, тут бачимо, 2 кілометри залишилось. Я тут думала своє міжнародне ім'я. Чекайте. Кажеться, мені потрібна публічна підтримка знаменитості. Ну, Деніса Родмана, наприклад. Чи не може викрити Бекхема і виставити проти нього моїх лучших молодчиків? Ні, старо. А, тоді поп-звізду? Дженнифер Лопес спела у Туркменбаши на дне рождения. Значит, и я могу заполучить какую-нибудь гаснущую звезду. Канни Уэста. Читаешь его в Твиттере? Рекомендую. Я был бы не прочь с ним поболтать. Ось бачите, друзі, що нам казав Пейган. Блін, знову він з нами зв'язується. Давайте ще ж таки зустрінемося, бо ми вже знаходимося біля вежі, у нас можна просто сказати приземлитися. І давайте все ж таки спробуємо приземлитися на неї ось таким шляхом. Так, тут є люди Пейгана, які нам будуть цьому мішати. Так, приземляємося ми собі. Чекайте, ні, я відлітаю, мені потрібно приземлитися. Так, у нас побачили, звісно ж, ми собі приземляємося. Так, ну пошкоди у нас вертоліт, пошкоди у нас. Ми впали чуть-чуть нижче, але все ж таки ми вже знаходимося на вежі, і це покращує нам роботу. Людей Пейгана тут досить багато, якщо можна побачити внизу. Так, чекайте, а як тепер зібратися наверх? Ну що ж, друзі, чекайте, зараз ми роздуплимося, як тут наверх дістатися. Напевно. Ні, тут нікого немає, чувак. Можеш. Ось я бачу за що можна зацепитися, чекайте. Але як би так зацепитися, навіть не знаю. Так, потрапимо сюди. Чекайте. Так, ну куди тут можна тоді зібратися? Якось треба так акуратно. Ні, я не можу ніяк збратися. Чому так? Я не розумію. Що це? Як так? Чекайте, мені би треба. Так. Ну що ж, друзі, впали ми вниз, це просто було безглуздо, якщо чесно. Впадаємо ми так вниз, і мені цікаво, де ми залишимось, так, де ми появимось, тобто. Ось, друзі, з'являємося ми біля вишки. Тоді підемо стріляниною. Так, вбиваємо. Ні, не вбили ми його. Добре, двох людей Пейгана ми спокійно собі вбиваємо. Так, забираємо наші. Ні, друже, ну це було просто безсмислено йти на мене із мачетою. Так, обшукаємо всіх. Чекайте, що він ще живий? Вже ні.
Так, взриваємо, друзі, пропаганду. Так, обшукуємо цього чувака. Так, це вежа якась нова, мені цікаво. Так, чекайте, як можна в неї зібратися? Так, тут немає ніде входу. Ось бачимо, двері закриті. Їх також не можна зламати. Чекайте, тоді тут має бути якийсь вихід. Ми бачимо, якби наш був гелікоптер десь тут знаходився, то ми б собі спокійно знайшли вихід. Так, тихенько собі подивимось. Ось драбинка, друзі. Досить так хитро зроблена ця вишка, досить треба подумати, як на неї зібратися ще. Ну це добре, тому що цікавить. Мене цікавить таке, що не всі вежі однакові. Бачимо, падаємо ми вниз. Ну тут вже легенько собі зберемося наверх. Не все однаково зроблено, це плюс великий розробникам цієї гри. Так, чекайте, друзі, потім мені якось потрібно ось сюди наверх зібратися. Так, збираємося наверх, потім ось сюди. Так, чекайте, ось тут ми вже були, ми ще були чуть-чуть наверх, так. Ось тут ящик є, також його треба буде подивитися, що в ньому знаходиться. Так, акуратно, друзі, акуратненько собі виходимо ось сюди наверх. Тепер обшукуємо цей ящик, який тут лежить. Ми знайшли 10 тисяч наших цих ігрових грошей, я не знаю, як вони називаються. Ось сюди нам потрібно, друзі. І ось ми тут, де я не знав, як вибратися. Ну що ж, давайте будемо думати разом. Так, чекайте. Якщо ми так зібралися, нам потрібно якось зібратися на ту фігню, туди, на ту сторону, мені здається, на той бік. І потім звідси вже якось, чекайте, ось. Дуже хитро все зроблено, ну, класно, якщо чесно. Так, чекайте, тепер, куди би нам тепер вибратися, якщо ми вже тут. Чекайте. Ага, ось так нам потрібно розгойдатися і ось туди стрибнути. Добре, стрибаємо, зламуємо цю вежу. І відкриваємо тим самим собі більше простору, друзі. І на цьому, я думаю, цю місію, тобто місію, блін, і на цьому, я думаю, я цей випуск завершую. Так, не був він досить таким насиченим, як були предыдущі, так, ну, тобто, на минулі випуски. Тут було тільки одне завдання, я думаю, він і так не довгий, якщо чесно. Але я думаю, тим самим вам сподобалося, друзі, і я би був дуже радий, якби ви підписувалися, ставили великі пальці вверх, коментували, звісно ж, наше відео. І були з нами, і хай буде у вас хороший настрій. Всім, друзі, до побачення, всім удачі.